Якщо вас дістали зміни ФОПів, фіскалізація і десятки інших реформ, деколи спадає думка на голову, можливо закрити ФОП і перейти працювати на юридичну особу. Якраз в цьому відео я розповім всі нюанси переходу від ФОПа до юридичної особи. Впевнений, для багатьох буде цікаво. Більше того, в кінці відео я дам детальний розрахунок по податках, скільки заплатить ФОП або юридична особа, пропрацювавши рік, при певному обороті. Додивляйтесь, до кінця буде точно корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Що ми зробимо у цьому ролику? Ми візьмемо ФОПа і візьмемо юридичну особу і по серії ознак, а також по оподаткуванні їх порівняємо, щоб зробити висновок, що краще. Кожен зможе подивитись відео і зробити свій висновок і, можливо, прийняти рішення про перехід від ФОПа до юридичної особи. Загальновідомим фактом, який в принципі знають усі, є те, що ФОП несе відповідальність всім своїм майном, навіть особистим. Юридична особа несе відповідальність тільки в межах вкладу власника бізнесу в товариство, тобто в межах внеску у статутний капітал, а також тим майном, яке володіє саме підприємство. Це насправді одна із основних тез, яку часто консультанти позиціонують як плюс порівнянні юридичної особи над ФОПом. Проте, з одного боку, це плюс, але з іншого боку, це такий самий, як і плюс, так і мінус. Зараз поясню, чому. Відокремлене майно підприємства повинно вестися завдяки балансу підприємства, а це окрема звітність і окремий порядок його ведення. Що мається на увазі? Всі ФОПи звикли, що вони на основі свого власного майна можуть працювати в власному магазині, на власному інструменті, надавати послуги чи продавати товари. І насправді це є дійсно законно дозволено працювати ФОПам на основі їх власного майна як фізичної особи. Оскільки юридична особа має відокремлене майно і відокремлений баланс, то юридична особа може працювати тільки на основі того майна, товарів, технічних засобів, якими вона володіє. Якщо ви як власник бізнесу маєте автомобіль, то щоб юридична особа могла використовувати цей автомобіль у своїй діяльності, треба або передати в оренду, в користування, внести в статутний капітал, одним словом, поставити на баланс підприємства. Відповідно, якраз юридичним особам, щоб поставити на так званий баланс, потрібні акти, накладні і інші первинні документи, тому вони суттєво з цим заморочуються, бо їм треба рахувати баланс, ставити на баланс, здавати звіт по балансу в податкову та в статистику. Як наслідок, оскільки ФОП не має такого поняття як баланс, то заморочуватися йому із обрахунком балансу та суттєво заморочуватися з первинними документами в більшості не потрібно, якщо це не стосується ризикових груп діяльності, тобто ювелірка, техніка і лікарські засоби. Звичайно, що це тягне за собою і мінус, що ви як ФОП маєте тільки просто податковий статус ФОПа, працюєте на основі свого власного майна як фізична особа, і саме цим власним майном і будете повністю відповідати, якщо будуть якісь проблеми чи борги у вашому бізнесі, а юридична особа відповідала б тільки тим майном, що є в неї на так званому балансі. Чи критична ця проблема відповідальності всім своїм майном? Насправді, відверто кажучи, за роки роботи ми бачимо, що це взагалі не критична проблема. Якщо ви дійсно ФОП, і дійсно здаєте правильно звіти, платите вчасно податки і не забиваєте на свого ФОПа, то, скоріш за все, відповідальності всім своїм майном у вас так ніколи і не наступить. Але якщо ви, звичайно, ще закинули свого ФОПа, рідко слідкуєте за оновленнями, тоді можуть розпочатися проблеми. Іншим нюансом, який є в юридичної особи, але його немає в ФОПа, це те, що в юридичної особи є подвійна так звана система оподаткування. Що це значить? Коли ви є ФОПом, ви заплатили єдиний податок або заплатили податки на загальній системі оподаткування, і ці гроші ви можете вільно, без сплати дивідендів, поставити собі в кишеню і витрачати на те, що вам заманеться. Якщо ви юридична особа, то ті гроші, що заробила юридична особа, це є її баланс, і щоб з цього балансу вивести собі гроші, доведеться додатково, окрім податку на прибуток, який компанія заробила, коли заплатила ці гроші, заплатити ще податок на дивіденди. Це єдиний офіційний спосіб виводу грошей з товариства. Звичайно, що є десятки сірих схем, які оптимізують
виведення грошей з підприємства. Зокрема, насправді, я розповідав у своєму іншому ролику, як вивести гроші з юридичної особи у вигляді товариства з обмеженою відповідальністю. Запрошую вас його переглянути в підкастці до цього відео. Впевнений, вам може бути корисно. Тобто, повернемося трішки до цифр. Якщо ви ФОП, ви заплатили єдиний податок і вільно зняли гроші, навіть якщо у вас є касовий апарат. Якщо ви юридична особа, ви заплатили спершу податок на прибуток підприємства 18% з чистого доходу і вже потім заплатите ще 6,5% податку, щоб вивести дивіденди, тобто отримати гроші з балансу юридичної особи на вас, як на приватну особу. Дуже болюче питання для ФОПів, яке станом на зараз дійсно стоїть, це масова фіскалізація. Але, на жаль, в юридичних осіб оця фіскалізація, вона вже десятки років діє. І юридична особа, якщо дійсно отримує офіційну готівку, вона зобов'язана мати касовий апарат. Звичайно, що на практиці досить багато хто робить таку схему, коли гроші взяв на руки готівкою, пішов, заніс і поклав на рахунок підприємства. Ця схема сіра, якщо б податківці дійсно виловили вас в момент отримання готівки, то оштрафували би за відсутність касового апарату. Але на практиці юридичні особи так роблять давно. І я впевнений, що ФОПи в більшій мірі ті, що шоуруми, якісь виробництва або виготовлення товарів на замовлення чи послуг надання, будуть часто використовувати такі схеми, щоб могти відзвітувати якусь суму згідно свого банківського рахунку і імітувати, нібито в них всі клієнти платять на рахунок. Тобто, получається, гроші взяли готівкою, пішли від імені клієнта в касу банку, ці гроші поклали, і таким чином нібито вам клієнт напряму зімітовано заплатив на рахунок, хоча по факту, може, це ваш менеджер клав ці гроші. Так от, повернемося до касового апарату. Юридичні особи, коли отримують готівку, та як і ФОПи вже зараз, фактично всі, які отримують готівку, зобов'язані мати касовий апарат для того, щоб фіскалізувати ці кошти. Так от, коли по касовому апараті кошти прийняв ФОП, то він ці гроші не має ставити на свій банківський рахунок. Він поклав собі в кишеню і пішов тратити там, де йому заманеться. І жодних податків, навіть через наявність касового апарату, платити не потрібно. А якщо ви юридична особа, то в даному випадку ви зобов'язані покласти ці гроші на рахунок, щоб вони були на вашому балансі. Заплатити з цих грошей 18% податок на чистий прибуток. І якщо ви хочете офіційно ці гроші вивести, додатково треба буде заплатити 6,5% податку на дивіденди, в які включено 5% податок на дохід та 1,5% військовий збір. До речі, хочу вам нагадати, що ми проводимо фінальний третій потік нашого курсу РРО «Від А до Я», який буде останнім в онлайн-режимі. Відповідно, на цьому курсі ми вас повністю навчаємо, як вибрати касовий апарат, як його зареєструвати, як через нього продавати товари, як проводити проблемні операції по еквайрингу, по новій пошті і інші проблемні операції, які виникають, як вносити в базу даних товар, як виправляти помилки. Одним словом, десятки різних тем ми проходимо на цьому курсі. Опис курсу є по посилці в описі до цього відео, можете ознайомитись. Якщо вас дійсно зацікавить, то бронюйте собі місце, 17 січня вже стартуємо ефіри. Насправді, ми пройшли відносно небагато пунктів, але ми дійсно з цих попередніх пунктів бачимо, що ФОП – це дійсно зручний спосіб ведення бізнесу для власної справи, для самозайнятих осіб, які операційно кожен день працюють в межах своєї роботи і самі себе фактично забезпечують цією роботою. Юридична особа – це більше про певну структуру, де ви можете призначити керівника, якогось бухгалтера, які операційно мають вести ваші процеси, а ви будете керувати лише структурою бізнесу. Не займатися безпосередньо продажу товару чи надання послуг, а займатися структурою, власне, як вашим працівникам продавати ці товари і надавати ці послуги. Це більше про юридичну особу. До речі, ми досить часто працюємо з іноземцями, і коли іноземці заходять на територію України, вони однозначно завжди реєструють товариство. Це 99% випадків, якщо ми не говоримо про дрібних фрілансерів. І саме іноземці приходять в Україну, реєструють юридичну особу, налагоджують свої процеси, які вони вже мають налагоджені за кордоном, призначають відповідальних осіб. Ці відповідальні особи ведуть діяльність підприємства і платять податок на прибуток. Коли іноземці хочуть вивести гроші з підприємства за кордон, то виплачують дивіденди. І тут, до речі, якраз от вам і міні-офшор. Коли є підприємство, власником якого є якась низькоподаткова юрисдикція за кордоном, тобто, по суті, та країна дає маленькі податки на дивіденди, ви туди виплачуєте гроші і таким чином зменшуєте суму сплачених податків. Якщо це екстраполювати, наприклад, на якийсь бізнес, який дійсно реально функціонуючий на території України, то, скоріш за все, якщо ваш оборот орієнтовно
менше 10-15 мільйонів гривень, вам навряд чи є сенс заморочуватися над юридичною особою у вигляді товариства. Якщо ви маєте вже більший оборот, тоді можна подумати, оскільки всі адміністративні витрати, які ви будете тратити на ведення цього підприємства, в такому великому обороті, скоріш за все, загубляться. І це вам не буде суттєво. Але знову ж таки, давайте повернемося до реальних цифр, оскільки я на початку ролику обіцяв, що ми візьмемо умовний оборот і через нього проведемо ФОПа на єдиному податку і підприємство у вигляді юридичної особи. Візьмемо собі умовний оборот 4 мільйони гривень, це є продаж товару, де приблизно 20% маржа, тобто на 3 мільйони 200 тисяч ми закупляємо товар, щоб зробити 4 мільйони. Що в нас буде по податках? Якщо взяти звичайного простого ФОПа на другій групі, якому 5 мільйонів 400 тисяч дозволено провести оборот, то очевидно, що він цей оборот зможе без проблем провести, без сплати ПДВ, максимум йому знадобиться один офіційно найманий працівник. Відповідно, єдиного податку за себе протягом року з ЄСВ такий ФОП заплатить біля 32 тисяч, і за працівника теж заплатить біля 32 тисяч податків на зарплату протягом цілого року. Тобто податкове навантаження буде складати з одним працівником 64 тисячі гривень в рік. Зрозуміло, що з них 3 мільйони 200 на закупку товару, візьмемо умовно 180 тисяч на виплату зарплати і 180 тисяч на оренду офіса чи магазину з комуналкою. Відповідно, коли ми від 4 мільйонів віднімаємо 64 тисячі на податки, 360 тисяч на зарплату і на комуналку з орендою, а також 3 мільйони 200 на закупку самого товару, то після всього цього орієнтовно 370-376 тисяч – це чистий прибуток, який власник може просто зняти з рахунку і витрачати вільно його на себе. Якщо ж ми візьмемо насправді рівно все це саме і проведемо через товариство, то ситуація буде трішки гірша. Зараз детально прорахуємо. Беремо 4 мільйони оборот. З нього ми виключаємо зразу 3 мільйони 200 на офіційну закупку товару. Акцентую, офіційна, просто прийти на базар і купити ви не зможете. Ви мусите платити саме з рахунку, на рахунок і взяти первинний документ, а це адміністрування. Крім того, ви зацікавлені закупити в когось з ПДВ, оскільки підприємство, яке має оборот понад 1 мільйон, зобов'язане ставати платником ПДВ. І при закупці товарів з ПДВ, це ПДВ їй держава компенсує. Коли в неї купляють товари з ПДВ, то тоді товариство ПДВ платить. Відповідно, чим більше закупиш товарів з ПДВ, тим більше ПДВ собі компенсуєш. Після затрат 3 мільйони 200 на закупку в нас залишився 800 тисяч чистий прибуток. Але, насправді, цей чистий прибуток ми, знову ж таки, будемо втратити на зарплати, оренду офісів і податки. Відповідно, в даному випадку в нас мусить бути один директор. Він обов'язково оформляється як працівник. І візьмемо так само одного працівника, якого ви найняли, щоб провести весь цей оборот. Відповідно, разом на всі податки на двох працівників за рік треба потратити орієнтовно 64-65 тисяч гривень. Ці податки є чистими вашими витратами, так само на оренду офіса 180 тисяч і комуналку, і так само на виплату номінальної зарплати теж закладемо 180 тисяч гривень, разом 360 тисяч ще одних витрат. Окрім того, скоріш за все, ми не накупимо достатньо товару, щоб компенсувати собі ПДВ, тому десь приблизно біля 50 тисяч ми потратимо на некомпенсоване ПДВ, тобто нам його потрібно буде заплатити. Після того, коли ми потратили 64 тисячі на всі податки, 180 тисяч на зарплату і 180 тисяч на оренду офіса та комуналку, і крім того, ми ще потратили 50 тисяч на ПДВ, в нас залишилось біля 326-320 тисяч гривень, які є чистий прибуток. От, власне, з цього чистого прибутку ми і будемо платити 18% податок на прибуток, а це ще до сплати податку вже більша сума витрат, ніж була би на підприємстві в вигляді ФОПа. Нагадаю, там ми мали 370 орієнтовно тисяч чистого прибутку, який ми можемо зняти. Відповідно, звичайно, що якщо ті 326 тисяч вивести якимось сірим методом, це буде відносно плюс-мінус вигідно. Але якщо заплатити офіційно податок на прибуток і податок на дивіденди, то в нас десь залишиться орієнтовно біля 270 тисяч. Це є чистий прибуток офіційний, який буде по декларації, отриманий вами після року діяльності і проведеного обороту в вигляді 4 мільйони, враховуючи всі можливі затрати. Відповідно, на ФОПі другої групи це було 300 тисяч 700 гривень, а тут
на товаристві це 200 тисяч 700 гривень, орієнтовно на 100 тисяч гривень менше, що досить суттєво. Звичайно, що якщо у вас мультимільйонний оборот 50-60 тисяч, ви навряд чи будете використовувати ФОПів, бо вам їх треба буде дуже багато. Але 1-2 ФОПи, в принципі, це не буде проблема і це буде дешевше, ніж товариство однозначно. А це дає вам можливість отримати більший прибуток, дати більш конкурентну ціну і, відповідно, краще себе почувати на ринку, оскільки ви будете більш мотивовані і покупці захочуть купляти вас, якщо ви є ФОПом, ніж конкурента, який є товариством і несе більші витрати, відповідно, дає більшу ціну. Звичайно, що цей обрахунок він є дуже модельним, там можна додавати любі цифри і їх міняти, але суть завжди залишиться та сама. І суть полягає в тому, що дешевше розділитися на ФОПів, ніж зареєструвати одне товариство, і це просто факт. І якраз, можливо, в певній мірі фіскалізацією держава хоче це побороти. Тому, сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Сподіваюсь, ви зрозуміли, коли дійсно краще перейти на ТОВ, коли краще працювати на ФОПі, і загалом це відео вам було корисним. Обов'язково пишіть свої питання в коментарі, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канали, оскільки там завжди виходять класні та актуальні відео та пости. І побачимось з вами в наступних відео, а попереду ще багато цікавого.